Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про соціальний маркетинг та соціально-відповідальний бізнес Дніпропетровщини – колабораційні проєкти. В гостях нашої студії – комунікаторка та організаторка соціальних проєктів Юлія Валуєва. Вітаю вас. Добрий день. Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, як же зараз виглядає соціальний маркетинг на Дніпропетровщині? Як змінився, на що впливає? Це така досить поширена, скажімо так, проблема. Тому що наразі соціальний маркетинг, він сприймається як соціальні мережі. І це велика є проблема, тому що навіть я під час локдауну була на конференції і онлайн, і було багато тем, які з онлайн-маркетингом пов'язані, з загальним маркетингом. І була тема, за якою от я якраз йшла, саме ось такі соціальні проєкти. І пам'ятаю, буря емоцій була щодо того, що тема не відповідає. Коли ж за Інстаграм? Що там за Фейсбук? Чому про це не кажуть? Люди, особливо, молоде покоління, так, яке ось там, або студенти, які починають заробіток саме в соціальних мережах, вони дуже вузько направлені в своєму баченні. Ну, це з тим, з чим я стикалася. Тому ця проблема має бути розповсюджена в плані вирішення її, що є бізнес соціально направлений, який не займається розповсюдженням інформації про себе у соціальній мережі. Це трошки інше, це SMM, так? Саме таке направлення маркетингу. А є та частина, ті проєкти, які направлено висвітлити соціальні проблеми, вирішення цих соціальних проблем, як компанія впливає на ці проблеми, як вона може зарадити ним. Тобто будь-яка сфера діяльності може застосовувати цей маркетинг соціального впливу, скажімо так, тому що це саме події, дії компанії, представників компанії, голови компанії, які можуть направляти або свою діяльність, або окремо навіть від своєї діяльності, на вирішення певних проблем. Це може бути еко-проблематика, так. Використовувати продукцію саме еко, да? Відмовитися від пластику. Ось там компанія «Цікава кава», дніпровська компанія, яка саме позиціонується на натуральному продукті, на натуральному використанні не пластикової там посуда, да, посуд, стаканчики. Вони саме за крафт несуть скрізь. Так, є речі певні, у всьому не може бути там крафтовості або еко, тому що є певні моменти там зберігання, щоб продукт зберігався певний час. І тому... Поліетилен так чи інакше все одно. Так. Але ж тим не менш, це вони пропагандують і вони цьому слідують. Соціально відповідальний бізнес Дніпропетровщини, от якщо взяти компанії, є адвокатське бюро «Герман і партнери», ми співпрацюємо і ось робили минулого року, саме навіть цього року взимку, проєкт соціального направлення саме на підтримку аграріїв. Адже зараз багато законів, які змінюються. Фермери і так потерпають від, втрачають врожаї, не можуть спрогнозувати, окрім якихось моментів критичних щодо там погодних умов, на які вплинути неможливо, а ще й війна. Дуже важко, дуже страшно вести цю дію. Тому ми зробили такий проєкт «Моя земля має право» і приїздили на, з ким комунікували, приїздили або онлайн проводили заходи, такі консультаційно-інформаційні заходи, де представники аграрії, фермери, вони могли поставити свої питання. Адвокати цього адвокатського бюро надавали інформацію, відповідали на певні проблемні питання, які наразі виникають у них. Тобто, ось якраз це приклад корпоративної соціальної відповідальності. Тобто, є моменти, де є проблема, компанія про це знає і вона допомагає. Не кожен має юриста. Знаємо, що представники цієї сфери аграрії
аграрію, якщо це не велика корпорація, яка має певний склад своїх юристів та адвокатів і може вирішувати ці проблеми. Шукають цієї підтримки, так, і допомоги. Так, вони бояться, вони не довіряють, і не знають, що робити. А це все кошти, які спливають, тому ми вирішили такий проєкт, він мав певний вплив і допомогу для фермерів. Ось, ну, такого плану. І наразі з війною локдаун підсилився СММ, скажімо так, да, соціальні мережі, і кордони соціальної відповідальності, вони вже розширились. Коли прийшла активні дії військові, так, до нас, то це взагалі увійшло як не маркетинг, це потреба, це у кожного є допомога, але є межа між, є благодійність, коли ми віддаємо все, а є соціальний вплив. І знов таки певна проблематика висвітлюється, що це прирівнюється. Але ж ні, можна допомагати не тільки коштами, а якимось от якраз і проєктами. Тому що це може мати більший вплив, більш для вразливого населення. А зараз проблематик ще більше, аніж ми мали, як ми знаємо. Тому працюють і психологи в своїх проєктах, бізнес в своїх проєктах. І окремо, звісно, допомога ЗСУ – це must have зараз, тому що ми дійсно кожен маємо бути і вдячні за те, що вони відвоюють наше право на все, на землю, на волю. Так? Тому це must-have, який має бути у кожного, незважаючи соціально відповідальна особа або бізнес. Це має бути. От ви зазначили про таке, як соціальний вплив, так? Він залежить від кожного з нас, від кожного українця зараз. От як це змінилось з часом, і що може зробити зараз простий українець, аби вплинути на подальшому, щоб менше було проблем з цим? Це зразок. В принципі, ми кожен можемо бути зразком. Ми задонатили щось, не те, щоб це розповсюджувати там в соціальних мережах, але це потрібно, тому що сфера впливу на кожну особливість по-разному впливає. Для когось блогер звітував, що він щось зробив. Ага, запросив взяти участь у якійсь акції, і ти вже маєш вплив до цього. Проєкт, який я веду вже 6 років для молоді, Scholarship в Україні. Там ми вже розмовляли щодо цього. Так. І тут щодо впливу. Компанія анонсувала, що вона може на вибір переможниці надати ще певний бюджет для ЗСУ. Тобто вона когось обирає і гроші Ціленаправлено перераховується, куди вона скаже. Вона перебирала різні там компанії. І, звісно, коли ти анонсуєш про це, коли кожен... От ось вона студентка, так? Вона таким чином, окрім свого окремого донату, вона виграш, вона задонатила певні компанії. І коли ти відкриваєш і дивишся, де ж ще там задонатити компанію, вона обрала, де йшов збір на авто для ЗСУ. І там залишалася значна сума, але вона її перекривала. Тобто там 2000 чи 3, здається, залишалося, щоб дозбирати. Збирала цікава кава. І вона вирішила так, як там трошки треба, і вона своїм грантом цим може залучити і закрити. І це інша справа. Це тобто закрила збір на... І, да, і вона є чим похизуватися. Так. Так? Це вже ознака того, вона щось зробила масштабне. Вона виграла для себе грант на навчання, вона змогла допомогти таким чином, вона всі про це розказує. І кожен студент може чимось, хтось грантом, хтось там, вона там допомагала ще закривати збори. І це є зразок. Впливати можна з різних сфер. Або показувати, як можна допомагати психологічно, так? Не забувати за певні норми, за певні сфери діяльності. Або це дітки, які зараз вже дуже адаптовані до ситуації,
хтось пішов школою, радіє навіть через те, що можуть, хоч і через бомбосховище там на певній ситуації сховатися, але вони радіють. Ця підтримка також є заразною в цьому плані, по-доброму, да, значення цього слова, що це підтримка. Якими ще колабораційними проєктами ви можете поділитись і в чому взагалі їхня суцільна ідея і мета зараз? От на Дніпропетровщині що реалізовується? Як я вже зазначала, це проєкт «Моя земля, маю право», де йде підтримка аграрію з компанією «Адвокатським бюро». Є ще проєкт, і наразі ми шукаємо залучення грантонадавачів, також зазначала раніше, це проєкт «Scholarship в Україні», який направлений саме на підтримку молоді. Ми проводили ось останній конкурс минулого навчального року, скажімо так, «Мотивація нескорених». Це якраз є такий зразок колаборації саме освіти, сфери бізнесу і соціальної сфери. Тобто, особливо зараз дуже багато студентів змушені або покинути навчання, тому що бюджетних місць все менше стає, доволі важко потрапити на нього, батьки втрачають роботу, і це загострюється більше, ніж локдаун. Ми пережили локдаун, компанії є от якраз соціально відповідальні, ми Грузар.ua компанія, ми проводили, вони долучалися до цього проєкту минулого разу, наразі також, ми шукаємо ще компанії. І якраз мета цього проєкту, взагалом, коли він створювався, показати, що соціально відповідальним бізнесом може бути невелика корпорація, компанія, яка іменує свої там гранти або стипендії, але кожен може зробити свій внесок. Тобто одна компанія сплатила один грант, нехай то, знов таки, мірки різні по грошам, тому що одна освіта по одному стоє, вартує, інша по іншому. Можливо, комусь вистачить це на певний семестр, і він трошки протягне, якось зміниться ситуація. І я маю безліч таких, назвемо це, кейси, коли студенти просто зі сльозами на очах кажуть, що я змогла довчитися, я змогла вивчити англійську, я давно до цього йшла. І це соціальний вплив. Це є надія. Ці компанії надають надію, що майбутнє є, майбутнє можливо і нормальне майбутнє. Тому окремо дух щодо батьківщини – це по-перше. Кожен представники освіти, вони отримують також у якості стейкхолдера. Зараз це також в сфері освіти є проблематикою, що ці знання, які набувають студенти, їх потрібно десь приміняти. Багато компаній, хто не дуже... Без досвіду не беруть. Так, скажімо так. Я сама так була, і скільки я там тих резюме відправляла після універу. Але наразі відкриваються такі можливості, що вони знаходять певні контакти, вони нетворкуються. Ми запрошуємо до членів журі, на конкурсній основі відбувається цей проєкт. І ми якраз акцент робимо на запрошенні і залученні представників бізнесу. Це не тільки грантонадавачі, це окремі підприємства, які приходять, вони бачать живі ідеї, вони бачать живих людей молодих. І зовсім та молодь, яка була раніше і наразі, взагалі різна. А після цього періоду важкого, то взагалі інша річ. Тому компанія може побачити і закохатися в певного студента в плані того, що він може бути класним фахівцем, який дуже з іншим мисленням. І наразі якраз інше мислення може бути таким трампліном для бізнесу, який не тільки витягне і не тільки на плаву залишить бізнес, але й допоможе зростати. Так. Тому на це не треба ось так зневажливо, скажімо, ставитися. Тому що коли звертаєшся, це в нас зараз проблема, я якраз і шукаю представників бізнесу, які долучаться саме до допомоги молоді. Так, допомога військовим дуже багато йде. Коли там звертаєшся, вони кажуть, ми там задонатили, ми на благодійність пішли, але це трошки інша річ, благодійність і соціальна відповідальність, і тим паче на молодь, адже молодь – це наше майбутнє.
Так, і відновлювати країну буде саме молодь. Пані Юлія, чи важко зараз взагалі реалізовувати різні проєкти, тим паче соціального направлення? Звісно. Виходячи з того, які ставлять цілі перед собою самі проєкти, організатори цих проєктів, але нічого ніколи не дається без зусиль. Щодо війни, щодо локдауну. Але головне – вистроїти, вибудувати таку структуру, мотивацію і донести. Стало складніше доносити, що в певній сфері потрібна допомога. Якийсь вклад повинен бути, адже я дійсно восхищаюся, захоплююся саме таким бізнесом, який крутиться, викручується і ще не забуває про інше. Вони там співслово розуміють і вбачають в цьому, розберемося, вбачають певні світлі, так, потенціал і світлі моменти. Але так, дуже важко стало, хоча хто має на меті щось, іде до цього, то не зупинить, і розвиток цієї сфери наразі він йде, має йти, і він точно буде, і цьому має місце і у Дніпропетровщині, і загалом по всій країні, тому що без цього ніяк. І якраз популяризація цього і йде, бере заклики саме молоді. Тому що, знов-таки підкреслюю, проєкти щодо молоді, вони набагато що впливають. Адже вони рушійна така сила, яка і зараз може принести потенціал, і тим паче на майбутнє. Ми знаємо, що ви впроваджуєте проєкти, реалізовуєте різні проєкти не лише на Дніпропетровщині, а й по всій Україні. Хочеться дізнатися про ваші плани та ідеї на найближче майбутнє. На найближче майбутнє я зосереджуюсь, більшість проєктів зосереджена саме на молодь, але є компанії, з якими співпрацюємо, і вони розширюються дійсно не тільки в плані Дніпропетровщини, але й по всій Україні. Як я і зазначала, масштабний проєкт «Scholarship в Україні», він до цього проєкту залучаються не тільки компанії з Дніпропетровщини, сфери освіти, тобто заклади освіти, також не тільки Дніпропетровщини. Тут ми співпрацюємо із університетом митної справи, з політехнікою, але і залучаються до цього проєкту і київські компанії здебільшого. Також університети взагалі Західної України, вони настільки тепло відносяться до цього проєкту, і відгук, в принципі, з самого першого дня, коли ми цей проєкт розробили і впровадили його, відгук був саме від Західної України. Вони ось дійсно і представники освіти, вони більш такі відкриті до цього були. Йдеться і про дуальну освіту, тому знов-таки актуальність такого проєкту, коли представники освіти отримують саме актуальний посил до і запит до студентів, які вони готують, а бізнес отримує саме те, що їм потрібно, саме для своєї сфери, тому в цьому і є колаборація. До проєкту долучилась Інститут модернізації змісту освіти, це організація, громадська організація, яка відноситься до Міністерства освіти України, яка займається саме конкурсами, олімпіадами. Ми дуже вдячні за таку підтримку. Є інші проєкти, які були в нас реалізовані щодо підтримки громадських організацій. Тобто були компанії, які допомагали благодійним фондам і організаціям. «Дельта Милосердя» був такий проєкт. Їх безліч, вони є масштабні, є маленькі. Ми робили з цікавою кавою також соціальний такий проєкт, який вплив був на підтримку саме діток. Ось, тому це також соціально відповідальний бізнес в іншій сфері. Нехай не молодь, але вплив саме є на зв'язок батьків і дітей саме в такий період. Дійсно, результати вже маємо і бачимо зараз, і тим паче будемо бачити на майбутнє. Дякуємо вам за це.
Нагадуємо, сьогодні говорили про соціальний маркетинг та соціально-відповідальний бізнес Дніпропетровщини, про колабораційні проєкти. В гостях нашої студії була комунікаторка та організаторка соціальних проєктів Юлія Валуєва. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».